Самотня мати веде боротьбу за життя дитини, а тепер із Миколаїв газ. Всі кошти жінка витрачає на ліки для сина, а комунальники, яких не влаштували часткові оплати послуг, просто вимкнули опалення в будинку. В ситуації намагалась розібратись наша знімальна група. Анастасія Чижова – мати двох дітей. Жінка проживає у приватному будинку разом з дідусем та свекрухою. Колишній чоловік ніяк не допомагає родині. У молодшого сина вроджене генетичне захворювання, яке потребує постійного лікування. Ребенок постоянно на ингаляциях. Каждый день он принимает около 10 препаратов в день. То есть это очень строго с этим. Это как отче наш, он принимает просто-напросто эти лекарства. Очень трудно и пролечиться, и прожить, и... Ну, это совершенно очень трудно. И так мы стараемся все возможное, чтобы было у деток. Щомісяця за опалення будинку газова служба нараховує родині понад 2 тисячі гривень. Не маючи всієї суми одразу, Анастасія оплачує послуги частково. 24 березня за борги постачання газу до будинку припинили. Просто тут варіант. Либо ти платиш повністю все за комунальні услуги, либо просто ми голодаємо і сидимо зато з газом. Ну просто це невозможно. Щоб хоч якось зігрітися, родина була змушена використовувати обігрівачі. Через слабку проводку в літній кухні сталася пожежа. Ніхто не постраждав, та приміщення зсередини повністю обгоріло. Ми мерзнем, дітю в шапці було. Та слава Богу, сьогодні тепло, два дні буквально. А остальні була просто мінусова температура, ми просто тут мерзли. Спимо ми тут на одній кроваті всі четвером. І тому що калорифер один нас спасає, більше нічого. Можна сказати, дідусь мерзне. Якщо ми підключимо ще один калорифер, у нас просто не витримає в черговий раз проводку. В Миколаївгазі нам пояснили, що повторне підключення будинку до газопостачання можливо лише після комісії та перевірки лічильника. Для цього Анастасії запропонували тимчасово переоформити особистий рахунок. Зараз вона напише заяву на реструктуризацію, сплатить предоплату 1000 гривень, то, що споживач сказав, на даний момент може заплатити. Остальну суму заборгованості буде реструктуризовано на 6 місяців. Тільки після цього, за словами директора «Миколаївгазбуд», будинок жінки буде підключено до мережі. Також Наталя Левченко порадила Анастасії звернутися до відділу субсидій. Адже з нинішніми тарифами вона просто не зможе оплачувати послуги газопостачання. Катерина Лисюк, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини.